Квіти та щирі побажання здоров'я. Курсанти Харківського університету внутрішніх справ відвідали ветеранів напередодні Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми традиційно вшановуємо наших ветеранів, ветеранів Другої світової війни. Для нас це важливо, адже це наша історія. Сьогодні ми привітали наших ветеранів, тому що це важливо як для нас, так і для них. Тому що той, хто не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. Я переконаний, що увага, яку ми їм надаємо, потрібна їм. Потрібно це і нашим курсантам, студентам, які надають цю допомогу, тому що вони і повинні знати, і повинні пам'ятати, повинні вшановувати цих людей. Завдячуючи їм, ми маємо можливість сьогодні працювати, навчатися, розвиватися. Ці люди, говорять, увище захищали рідну землю у Другій світовій, а в мирний час, працюючи в лавах органів внутрішніх справ, відстоювали права і свободи громадян. Ветерани та їхні дружини згадують усе, що довелося пережити понад 70 років тому під час боїв та вже після завершення війни зі сльозами на очах. Для того, щоб поступити в інститут, зарплати ж маленькі тоді були в то время, пішов працювати шахтером в Луганську область. Щоб заробити гроші і щоб поїхати вчитися. Ветеран Другої світової Євген Вискребенцев вже після завершення бойових дій протягом декількох десятків років ділився бойовим досвідом із іншими офіцерами. Я афганцям преподавав з переводчиками з Узбекистану і Таджикистану. Значить, читав я устройство автомобілів, ремонт. А також мотоциклів. До В'єтнама ще були. То ж саме готували для В'єтнама теж такі ж категорії. Для Євгена Богатих війна почалася з битви на Курській дузі, а завершилася важким пораненням у боях за Латвію. Бой проводився за станцією снабження німецькою. Я направився к окопам. Для того, щоб лично убедиться, посмотрите, где что, как. Вот. Ну и в это время снаряд рядом разорвался. Я был тяжело ранен, на этом мне война моя закончилась. Майже всі його бойові товариші загинули у Другій світовій, розповідає ветеран. Їхні спільні світлини у рамках по всій квартирі. Аби розповісти про усі жахи тих часів, пише вірші для майбутніх поколінь. Не нужно скорбных слов, не нужно и парада. В беде и радости вы помните о нас. И ваша память – это нам награда. Былин и песен – нескончаемый рассказ. Лариса Говина, агентство телевидения новости.